Мої вітання! Новий сезон курсу інтер'єру ми розпочинаємо тепер на 5-му каналі. Місію програми я визначаю як допомогу у створенні інтер'єрів із гарним смаком. Чому саме я? Бо я вже 15 років в інтер'єрному бізнесі і вже 12 років, як я відвідую провідні європейські інтер'єрні виставки. Саме ті, що формують стиль і визначають тренди. Команда курсу інтер'єру спілкується із дизайнерами, відстежує тенденції та систематизує їх. Своїми враженнями і знаннями ми залюбки ділимося із вами. До речі, цю інформацію ви завжди можете знайти на нашому сайті. Аби відчути смак чогось, це треба продегустувати. Так і ми, створюючи кожен випуск програми, пропонуємо вам скуштувати дещо із нашого меню, але сформувати до нього власне ставлення. Таким власним шматочком останнього салону в Мілані стала тема, тренд або настрій Metropolitan Calm Luxury – стримана розкіш великого міста. Саме їй присвячено цей випуск програми. Відвідини останнього міланського салону змушують слідом за Бодлером та Матісом згадати про розкіш, спокій та сластолюбство. Здається, дизайнери усерйоз задалися бажанням формувати затишні куточки посеред метушливого міста. Врівноважені та відверті водночас, вони не агресивні, але явно виказують статус їхніх власників. Загальна риса більшості моделей – лаконізм, практичність і вигадливість – одвічні символи стриманих пишнот. Знову часи Каса Мілано повернулися, тому що зараз це їхні кольори, це їхні форми, їхні настрої. Коли панувало захоплення строкатими, блискучими, гламурними штуковинами, Каса Мілано з контексту випадало. А зараз відбувається повернення до затишних, не таких показних осель. І знову вироби Каса Мілано, до певної міри мінімалістичні, не дуже різнобарвні, стають дедалі більш популярними. Це невірно казати, що вони не дуже різноманітні у кольорі. Тут маса барв, і їх треба бачити. І ці барви особливі. Особливими кольорами є усі барви землі. Коричневий, синій, сірий – це вже ніби перепустка на виставку. Подекуди бачимо восковий чи мигдальний, які додають свіжості, але в жодному разі не домінують у стилістично стриманому, відверто чоловічому інтер'єрі. Подивіться, який інтер'єр в вітальні. Що ми бачимо? Червоні, але не яскраві червоні, насичені шкіряні крісла на дерев'яній основі, зробленої з горіха. Дерев'яний столик. Подивися на цю форму. Такі грати, гриль такий. І поверхня тут, навіть не знаю, ніби шкіряна. Щось дуже цікаве. Ось ця кромка горіхова, дерев'яна, а поверхня – можливо, це навіть склеєна шкіра з потертою, дуже недешевою, але при цьому прекрасною, чудовою шкірою ось цей диван і хутряні подушки. Я би назвав цю атмосферу дуже теплою, дуже-дуже теплою, навіть спекотною. Витриманий єдиний стиль. Це одна колекція, тут нічого не змішано. І є кілька фабрик, що створюють цей же настрій. Для мене він такий доволі чоловічий, дуже ґрунтовний, затишний. Змішано небагато, витриманий взагалі-то. Якого кольору цей інтер'єр? Коричневий. А якого кольору стіна? Синя. І на стіні фотографія хлопця, якому ми дали візитку. Так, дуже цікава у Лілії. Я пам'ятаю їхню минулорічну колекцію. Це зовсім не схоже на те, що було. Це абсолютно нове. У всякому випадку, якби я міг мати не одну, а кілька осель, одну б з них я зробив із такими меблями. А тут ми бачимо чорно-білий настрій. Стерильна розкіш. Подивися, які шахи. Дуже тут яскраво і розкішно. Чи ти бачив такі дивани в кого-небудь? Я ще не бачив. Таке враження, що це крісло, тільки його взяли і так розтягнули, розтягнули, розтягнули і зробили таким масивним. Як він тримається, на чому він стоїть? З
спробуємо дістатися туди вниз. А, тут схована дуже масивна ніжка, на ній все стоїть. Тут штук 8 ніжок всього, на яких він тримається. Ясна річ, що тут вже на якості шкіри ніхто не економив. Подивись, як зроблені шви тут. Вони не дозволяють собі вільностей, які допускають інші, роблячи шви назовні. У Чикотті все має бути охайно, тому що все-таки це зрілі меблі, зроблені дуже дисципліновано, довершено. Це взагалі завжди ювелірна робота в усьому. Та сама історія, тільки тут більш прямі форми, прямокутні, трохи більш темні, обов'язковий синій, потерті джинси. Ось такий синій, охолоджує інтер'єр синій. Синій столик. Я дозволю собі нагадати, що вже на попередній виставці, на минулій, Капеліні виготовив синій стіл. І тоді це звучало як щось надто екстравагантне. Були усі стіни пофарбовані в синій колір. Сьогодні це скрізь. Важко визначити, кому саме із трендсеттерів належить ідея одягнути меблі у пальта, костюми чи джемпера. Але і цей прийом сьогодні можна побачити скрізь. Залишаючись вірними обраним кольорам, дизайнери експериментують із фактурами, плетенням, додають смужки і оздоблюють шнурівкою, чи, вочевидь, меблевими запонками. Тканини явно мені нагадують, що з них виготовляють одяг. А ось з цього мав бути зроблений якийсь класний зимовий джемпер. Це м'яке таке. Джемпер, светр, пуловер. Ось вона така тканинка. Дуже комфортна, на дотик приємна. Тут інший светр, але тенденція зрозуміла. Ті тканини, які взагалі-то більш використовуються в одязі, ми бачимо в сучасних дивах. Із подібної тканини у мене був халат у навчально-виробничому комбінаті. Жартую. Вона така, як плащова. Ну, що про це казати? Тут усе видно. Все видно, все зрозуміло. Гладка, приємна. Дивани часто бувають такі, знаєте, коли ось ця тканина на дивані, як на пальті, то влітку він взагалі-то дуже спекотним, теплим стає. Якось неприємно оголеним сідати на такий диван. Це швидше літня тканина, хоча вона, мабуть, більш всесезонна. Вона дуже доречна, як всесезонна. Відверта маскулінність інтер'єру, прагнення навіть з його допомогою явити світові свою впевненість і силу, безумовно, є основною тенденцією. Утім, було б помилковим вважати, що це єдина пропозиція на сьогодні. І про решту новинок ми розповімо вже в наступній програмі. Перевдягаючи меблі, дизайнери так само пропонують послабити краватку і пом'якшити загальний настрій такої оселі. Яким чином можна цього досягнути? Що дозволяє зробити такий інтер'єр, можливо, більш сімейним? Дізнатися про це ви зможете вже в наступній програмі «Курс інтер'єру». Утім, отримати більше інформації ви завжди зможете на нашій веб-сторінці. Завітайте на наш сайт і дізнайтеся, як замовити безкоштовний диск із відеовідповідями і потрібною саме вам інформацією з провідних європейських інтер'єрних виставок. Бажаю успіхів у створенні інтер'єрів із гарним смаком!